Духа Святого. Pan z wami. I z duchem Twoim. Вітаю вас усі, дорогі брати і сестри, на недільній Евхаристії. Черговий тиждень нашого життя, і сьогодні з ласки Божої стоїмо разом тут перед Божим алтарем на початку святої імші. Шукаємо Пана Бога, шукаємо того, що може, того, хто може наповнити найглибіше прагнення чоловічого серця. Хочемо уважливо слухати Боже Слово і прийняти святую комунію. Как Бог переменял нас, как вел этим шагом, этой дорогой, и прославим Его разом за то, что Он наш Бог. Само за всякие ласки, які Його отримовує. На початку Евхаристії ще раз перепросимо за усі наші гріхи. Сподіваюся, Богу всемогутньому, і вам, брати і сестри, що згрішив я вельми, думкою, словом, учинком і занепанням. Моя вина, моя вина, моя вельми великая вина. Тому прошу найсвятейшую, завсёды Панну Марію, усіх ангелов і святих, і вас, брати і сестри, помоліться за мене, до Пана Бога нашого. Нехай змилується над нами Бог Всемогутний, і, відпустивши нам грехи, доведе нас до життя вічного. Амінь. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами.
избавления, как и Матери Божией для всех удельников живого różańca нашей парафии. Слава всех tych intencjach, jakie mają w swoich sercach, jakich молятся, да и в ciemni. Dobry Bóg błogosławił w ten czas modlitwy, udziału u żywego różańca, sama poglądał wierу i вел дорогу избавления. Отрывливай, Пане, Твоих верных и дары вечной добрынёю Тых, попризнає Тебе Створителем Пана, однови даденное им життё, и заховай обновленное, раз Пана нашего, Єзуса Христа, Твоего Сына, який з Тобою живе и владарить у едности Духа Святого, Бог, разуще веки вечные. Читання книги Закону. У тыя дні пачалася супольнасць на ракаце пустыні. І казалі сыны Ізраіля супраць Маішея і Аарона: лежбу мы загінулі ад рукі пану ў зямлі егіпецкай, калі сядзелі пры катле з мясам і спажывалі удосталь хлеба. Вы правялі нас у гэтую пустыню, каб замарыць голадам увесь сход. Тады пан сказаў Маішею: вось я пролью на вас хлеб з неба, і штодня народ будзе выходзіць і збіраць, колькі трэба на дзень, каб не выпрабаваць яго, ці будзе ён паступаць супраць майго закону, ці не. Я пачуў нараканне сыноў Ізраіля. Скажы ім: вечарам будзеце есці мяса, а раніцай будзеце насычаны хлебам і спазнаеце, што я пан Бог ваш. Увечары ляцелі перапёлкі і пакрылі ўвесь стан, а раніцай раса лягла вокол лагера. Калі ж раса знікла, на паверхні пустыні з'явіліся нешта дробнае і зярністае, нібы іней на зямлі. Убачыўшы гэта, сыны Ізраіля казалі адзін аднаму: што гэта? Бо яны не ведалі, што гэта. Тады Маісей сказаў ім: гэта хлеб, які пан даў вам для спажытку. Гэта Слово Божие. Дякуємо Пану Богу. Хлеб небесный дал нам Бог. Хлеб небесный дал нам Бог. Усё, что чули мы и что познали, про что расповедали нам отцы, расскажем будущему поколению про хвалу Пана и Ягоную мощь. Хлеб небесный дал нам Бог. Але ён загадаў хмарам з вышыні і адчыні брамаў нябёсаў, і проліў быццам дождж на іх манну для ежы, і даў ім нябеснае зерне. Хлеб небесный дал нам Бог. Чалавек спажываў хлеб анёлаў, ён паслаў ім ежы ўдосталь, прывёў іх у зямлю сваю святую, на гару, якую здабыла яна правіцеля.
Читання послання святого апостола Павла до Ефесцаў. Браты, кажу гэта і сведчу ў Пану, каб вы больш не жылі, як жывуць язычнікі у марнасці свайго розуму. Не гэтаму вы навучыліся ад Хрыста, калі сапраўды чулі пра Яго і вучыліся ў ім паводле праўды, якая ёсць у Езусе. Але таму, каб адкінуць ранейшыя паводзіны і свайго старога чалавека, што знішчае сябе зманлівымі пажадлівасцямі, таму, каб аднавіць дух вашага розуму і апрануцца ў новага чалавека, створанага паводле Бога у справядлівасці, святасці і праўдзе. Гэта Слова Божае. Дякуємо Пану Богу. Читання Святого Євангелія паводле Яна. У той час, коли люди убачили, що тут нема ні Єзуса, ні Його учнів, сіли у човни і прибули у Кафарнаум, шукаючи Єзуса. Коли ж знайшли його на другім березі мора, сказали йому: «Раббі, коли ти прибув сюди?» Ісус відказав їм: «Заправди, заправди кажу вам, шукайте мене не тому, що бачили цуди, тому що з'їли хліб і наситилися. Клопотитеся не про їжу, яка гине, але про їжу, що зостається на життя вічне, яку дасть вам Син Чоловічий, бо Його позначив Бог Отець». А вони сказали йому: «Що нам робити, як виконувати справи Божі?» Ісус відказав їм: «У тим справа Божа, як ви вірили у того, кого Він послав». Народ сказав Ісусу: «Який ж ти зробиш цуд, як ми бачили і повірили тобі? Що учиниш? А ці наші їли манну в пустині, як написано, хліб з неба дав їм їсти». Ісус відказав їм: «Заправди, заправди кажу вам, не Моїсей дав вам хліб з неба, але Отець мой дає вам заправдний хліб з неба. Бо хліб Божий є той, який сходить з неба і дає життя світу». Тоді сказали йому: «Пане, давай нам завсюди такий хліб». Ісус відказав їм: «Я єсть хліб життя. Хто до мене приходить, не буде голодний. І хто вірить в мене, ніколи не буде прагнути». Это слово Пана. Дорогі брати і сестри, минулую неделю и сегодня, и в ближайшие недели Костел читає і розважає так звану евхаристичну мову Ісуса Христа, де Ісус у Євангелії Святого Яна, 6 розділ,
Пробуя тлумачыць, прыблізіць, расказаць, падрыхтаваць вучняў, народ да таго, што мае адбыцца на апошняй вячэры, да таямніцы Еўхарыстыі, да таямніцы святой імшы, в якой мы з вами сёння удзельнічаем. І мінулую нядзелю мы былі сведкамі размнажэння хлеба і рыбы. Ісус накарміў 1000 людзей, даў гэты знак. Яшчэ 12 раздзелаў Евангелія Яна — это Евангелие знаку. Там Ісус дае знакі, які маюць весці да веры. І ось адным з тых знакаў, які ўчыніў Jesús, было размнажэнне і тое, што Ён накарміў 1000 людзей. Гэтае минулое Евангелие, которое мы читали минулую неделю, оно закончилось сумно. Чому? І на початку була така радість, еуфорія, люди, народ здивлявся, що вчинив Ісус. Але зрозумів це вельми по-своєму. І хотів такий поверховний вельми спосіб віднестися до Ісуса. Коли пам'ятаємо, то Євангелие закінчилося тим, що народ хотел обвестить Иисуса королем. А Иисус отдалился от них и пошел один на гору молиться. На первый погляд, это тоже как поверховно глядеть, что добро ж хотели сделать, хотели обвестить Иисуса королем. То в принципе, что святый Ян потом будет описывать или подробязно, что Иисус является королем. Когда будет описывать муку, смерть Христа, когда будет показывает, что крыжа — это трон, царневая корона, это атрибуты короля Володара. Иисус является и хочет быть Володаром Бога нашего життя, нашего сердца. А тут еще мы хотели обвестить королем, але зовсім своим королем, таким по-своему, як и не разумели этого короля. Тем королем, который будет их кормить кожен день, давати хліб, рибу, може щось ще смачніше. Вони шукали ще Єзуса, короля їх серця, збавцю Бога. Але, можна сказати, шукали пекара, який буде смачний хліб, ці риболова, який буде вдосталь рибу їм давати. Вельми ще так плитка, поверховна, розуміли. Иисус уже в сегодняшнем фрагменте Евангелия, показывая им правду их на сердце. Иисус тогда отдалился на гору один, пошел молиться, там уже это грецкое слово «монос», один, самотный, одинокий, той, которого не разумеют. Иисус таки отчувая в той момент боль незрозуміння. Ми часом у житті, я думаю, відчуваємо, що це незрозуміння. Саме боль, коли мене не розуміють, коли мене не підтримують, коли не розуміють моїх учеників, мого терпіння, не розуміє хтось близький, скільки мені коштує то чи інше, моєї любові, моєї віри. Ісус відчуває вже цю боль, що його не розуміють, і він там одинокий на этой молитве, на этой горе, так по-людську. Конечно, з Отцом, іде до Отця, розмовляє з ним. І коли люди побачили, що немає Ісуса, ні його учнів, вони сіли в човни і приплили к Фараону, шукаючи його. Коли ж знайшли на другім березі моря, що там пише, на другім березі знайшли. На другим березе не только море, на другим березе их мышления. Они были с разных боков, еще были далеко, допустим, мышления от того, что хотел Иисус им сказать, показать, кем Он есть. Раби Карит еще тут пробыл. Это питание. И самое свидетельство то, что они хотели в свои рамки, в свои разумения Иисуса это так закрыть. Иисус это Бог. И Он не уписывается в этой рамке чоловічого розуму, з чоловічих можливостей. Ісус їм відказав. Відказуючи, говорить святе слово, святий Ян підкреслює, сапраўды, кажу вам, от зворот уживається тоді, коли Ісус говорить нечто вельми важне, особливо важне. Шукаєте мене не тому, що бачили цуди, але тому, що наїлися.
насытились, потому что животы ваши были полные. Показывая им, який стан їх серця ще на той момент. Чому вони шукають? Кого вони шукають? Попросите не про ежу, яка гине, а про ежу, що зостається на життя вічне, яку дасть вам Сын Человечий, бо його позначив Бог Отець. Тут, конечно, можна вельми ще кожне слово розбирати, виходить гэта, але на то ось нерозуміння з боку людей, хотів би ще не звернути увагу. Те, що Ісус відчуває. І це Євангеліє, як бачимо, воно повторяється. Це історія, воно повторяється. Перед Ісусом, коли Моїсей, сьогодні ми почули це перше читання, вивів народ з Єгипта, з неволі. І вони на початку радісні, на початку задоволені, але потім нарікають, чого ти нас сюди привів. Успоминають, як добре було, коли вони сиділи при котлі з м'ясом і споживали вдосталь хліба. І знову не розуміють. Моїсей так само тут зустрічається з незрозумінням з боку народу. Але Бог заходить до таких чоловічого серця, чи прагне до того, можна сказати, узровня і посилає їм ці перепілки, посилає манну, цей хліб. Потім Єсус. А сьогодні пройшло 2000 років, 2000 років, і світ далей, вельми далекий від того, як зрозуміти те, що Єсус учинив на опошній вечері. То, яким Він так направду є. Хто сочиться олімпійськими гульнями, як відбувається у Парижі, то вже зауважив, або може інші артикули, бо тепер інтернет цьому вчить, що відбулося під час відкриття олімпійських гульняв. Як вижити організатори, спосіб такий вельми несмачний, абуральний, посміялися за опошній вечері з Єсуса, з таємниці Евхаристії. Это обурило христиан, христианский свет, и все эти разные комментарии, разные отгуки и так далее. Уже это обурило так само и которые из нас. Але что далее? Что нам робить, пытаются лучше? Что нам робить? Может, и мы сегодня пытаемся, что нам робить? А Иисус говорит, отказывая, ты справа Божия, как вы верите. Верить. Сегодня Иисус пытается про нашу веру, про наше ставление до Евхаристії. Тому що Він говорить, до того, що Він навчає. Як я через познаю, кого шукаю в этой Евхаристії, чого шукаю. І показує святую тонку, таку розницю, шукати Бога і шукати того, що Бог може мені дати. Проходимо і удільничаємо Евхаристії. Зараз по некільких періодах этого стола слова, де Ісус дає, тлумачить нам до стола Евхаристії. На цьому столі на алтарі бачимо хліб, білий хліб гостей, білу крушинку, такий кроткий кавалок хліба. Але переміняний моцою Духа Святого під час Евхаристії, це вже тіло Христа, це вже Бог, который здольны кормить нашу душу. Я есть хлеб життя. Клопотитеся про покарм, про їжу, яка і не гине. Той хлеб, который уже здольны заспокоить наше сердце, нашу душу. Серед людей бедных, такой Бог, мы живем в такой части света, где большинство людей має хліб, де більшість людей не голодає. Але і серед людей бідних можна знайти людей, які будуть голодні духовно. І серед людей багатих є чимало людей, які голодні духовно, голодні любові, отношенням. А початково логіку голодні Бога. Ми ще його не знайшли, не спознали. Czasami bywa tak, że ktoś pełny холодильник usiadł, ale nie хочется jeść. Потому что нема отношений, нема розуміння, підтримки, любові. Нема тоді радості, губляється сенс життя.
Ісус сьогодні веде нас до себе і питається про нашу віру. Каб ви вірили у того, кого послав Отець. Хліб Божий є той, який сходить з неба і дає життя світу. Я є хліб життя, говорить Ісус Христос. Думаю, що кожному з нас, дорогі брати і сестри, є куди рости у тій вірі нашої, вашої побожності евхаристичної. Є куди рости у використанні тих можливостей, так само, які ми маємо. Є куди узростати. Каб ми не затрималися, каб ми не бачили тільки це знешне, а каб бачили справді Бога, бачили Христа. І каб то, що Ісус відчуває сьогодні в цьому фрагменті євангельському і показує своїм учням, то Він показує нам, щоб ми це використовували, як дозволяє Йому переміняти нас, наше серце, і відкривати в очі нашого серця на те, що небачне, на те, що навіть духовне, на те, що Боже. Сьогодні дякуємо доброму Богу за дары того хліба щоденно, який маємо, на яких працюємо тяжко, а так само дякуємо за дар Евхаристії. І відкриваємо ще Божу глибій ту таємницю присутності Бога, Божої любові у Евхаристії, у дари хліба, консекрованого хліба з алтаря. І дякуємо за кожну можливість, яку можемо прийняти, поєднатися, прийняти святую комунію. І хочемо ще більше спалити у собі любов, віру, це саме ту повагу, уваження до Евхаристії. Щоб не марновать оказій, не марновать часу, не марновать тих ситуацій, коли можемо єднатися з Богом у таємниці Евхаристії. Це саме сьогодні варто зауважити, поглядати на своїх близьких, тих людей, які навколо нас. Може, я сьогодні переживаю так само щось подобне, як Ісус, незрозуміння, одиноту. Може, хтось поруч мені, так само. Що я можу зробити? В який спосіб підтримати, в який спосіб поглядати, в який спосіб сказати, побути разом. Как правда Євангелія становилася правдою моєго життя. Как Слово Боже, как Евхаристія переміняла нас. І как там було в нашому житті, в наших відносинах було більше любові. Амінь. Веру в одиного Бога. Отца Всемогутного, Створителя неба и земли, всего бачного и небачного, и в единого Пана Иисуса Христа, Сына Божьего Одинородного, Зайца Народженного, первый всеми веками, Бога от Бога, Святого Святла, Бога соправдного от Бога соправдного, народженного, а не створенного, одиносутного Отцу, раз якого все сталося, и Он для нас, людей, и для нашего избавления, зашел с неба и утеловился от Духа Святого, с Девы Марии, и ставший человеком, укрыжованный так само за нас, при Понским Пилате, был замученный и похованный, и на третий день воскрес, поводле Писания, и взошел на небо, сядить праворушайца, и знов придет в хвале, судить живых и померлых, и яко володарству не будет конца. Веру в Духа Святого, Пана и Животворцу, який Зайца и Сына походить, якому разом Зайцом и Сыном належить поклонение и хвала, який промовлял праз пророков, веру в один и святый католицкий апостольский костел, вызнаю один и хрост для отпущения грехов и чекаю воскрешения померлых и життя вечного в будущем свете. Аминь. Бог чекає наших щирих молитв та образ посередництва Єсуса Христа, узящем до нашого небесного Отця супольня молитви.
Молимся за святы костел, каб ён верно обвяшчаў людям Евангелие и закликал их до навертания. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за нашу архидиоцезию, каб захоўваючы еднасць со своим пастором, яна была верная Пану Богу. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за тых, хто терпіць за недахопу любові, каб яны спазналі ў сваім жыцці бязмежную любоў Бога Айца. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за дзяцей, якія прыступілі ў гэтым годзе да першай святой камуніі, каб яны пастаянна паглыблялі сваю еднасць з Езусам Христом. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за земляробаў нашай айчыны, каб, карыстаючыся плёнам іх працы, народ аказваў ім сваю павагу і ўдзячнасць. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за нас тут сабраных, каб мы умели святкаваць нядзелю, дзень Пана, присвячаючы наш час к Богу и ближним. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся, дар Божого благословения, ведь Святейшей Панны Марии, Королевы Różańca Świętego, для супольности живого Różańca. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Всемогутный Боже, от Тебя походит всякое добро. Умацуй нашу веру, как мы были мужными вызнанцами Твоего имя. Раз Христа, Пана нашего. Аминь. Номер 327. Молитесь, браты и сестры, как мою и вашу офяру, принял Бога Отец Всемогутный. Нехай Пан Бог прийме офяру с рук Твоих на прославление и хвалу имя Своего, а так само на користь нам и всему Костелу Святому. Милосердный Боже, з ласки Твоей святи гэты дары, які мы приносим Тебе як духовную ахвяру. И учини, как мы сами стали для Тебя верным даром, раз Христа, Пана нашего. Пан з вами. И с Духом Твоим Богу серце. узносим их до Пана. Дякуємо Пану Богу нашому. Годно это и справедливо. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку. Пане Святы Ойча, усемагутны, вечны Боже. Ад Цябе паходзіць усё, што ёсць на свеце, і па Твоім слове змяняюцца поры года. Ты стварыў чалавека на сваё падабенства і падпарадкаваў яму гэты дзівосны сусвет і ўсё, што яго напаўняе. Каб ад Твайго імя людзі панавалі над усім стварэннем і праслаўлялі Цябе ў Тваіх справах праз Хрыста нашага Пана. Таму з усімі анёламі мы Цябе праслаўляем, з радасцю усклікаючы. Святый, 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 Пан Бог всемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей. Осанна на
Chrystus воскрес и спасал на апостолов Духа Святого, праз Христа, просим Тебя, всемогутный Боже. Освяти Ты дары своих Духа Твоего, как они стались для нас телом и кровью нашего Пана Иисуса Христа. И Он, коли добровольно выдал себе на муки, взял хлеб и, подяку Тебе складаючи, ломал и раздавал своим учням, кажучи: «Берите и ешьте з этого усі, бо это есть тело мое, якое за вас буде видано». Podobnym czynom po wieczeru wziął kielich, znowu Tobie podziałku składając, podał swoim uczniom, кажучи: «Берите и пейте з его усе, бо это есть кielich крови моей, нового и вечного заповету, якая за вас и за мною буде пролита для odpuszczenia грехов. Это czynicie на мою память». Это великая таямница веры. Орешаем смерть свою, Пане Иису, признаем Твое воскресение и шагаем Твоего Христа в хвале. Wspominając się śmierci z mrtwych powstanie Twojego Syna, oferuję Tobie, Panie, chleb życia, kiedy wspomnienie, dziękuję, że uczynił nas godnymi стоять перед Тобою и служить Тебе, покорно молим Тебя, как усіх нас, приймаючи тіло і кров Христа Духа, Ти собрав в одно. Але Ти, Пане, про Костюл Твій розсіяний по всім світі, досконали його у любові разом з Папом нашим Францишком, біскупом нашим Юзефом і всім духовенством. Пам'ятай так само про братов і сестер наших, які послужили в надії на воскрешення, і про всіх, хто у Твоїй ласці одійшов з цього світу, і дозволь їм убачити світло обличчя Твоєго. Просим Тебя, змилуйся над усіми нами, как мы заслужили удел житті вічному, у єдності з найсвятейшою Богородицею Панною Марією, святим Юзефом і Абраменком, со святими апостолами і всіми святими, які сподвіку подобалися Тобі, как з ними і ми хвалили і прославляли Тебе, через Сина Твоего, Иисуса Христа. Раз Христос Христом и у Христе, Тобі, Боже, Ojcze Всемогутний, у єдності Духа Святого, уся пошана і хвала, раз усі веки вечные. Молюся, дай Отца Небесного, як нас навчив Єсус Христос. Дай ласкаво супокою дни наши, да поможи нам у милосердности Твоей, как мы были завжди вольны от греху и захованы до всякого неспокою,
czekali spełnienia szczęśliwej nadziei i przyjścia Zbawcy naszego Jezusa Chrysta. Bo Твое владарство и мощь и хвала навеки. Panie Jezu Chryste, Ty skazał apostolom Twoim, spokój покидаю вам, spokój mój dаю вам, prosił, nie zważaj na grzechy nasze, na wierę Kościoła Twojego i bądź łaskawy zgodnie z Twojej woli, a dać ją spokojem i jedność, jaki żyjesz, władarisz na wieki wieczne. Amen. Spokój Pana, niechaj zawsze będzie z Wami. И с Духом Твоим. I radajcie bliźniemu znak spokoju. Божий баранок Божий, во что их Тебя рано себе грехи. Благословенные покликанные на вечеру Пане, я не вартый, как Ты пришел до меня, але скажи только слово, и будет оздоровлена душа моя. Я хлеб життя, хто приходить до мене, не буде відчувати голоду. А хто вірить в мене, не буде прагнути ніколи. Номер 26. Nechciał jest Ty dał nam Pan.
помолимся. Боже наш Ojcze, Отуряй неспинною опекою усіх, кого Ты обновляешь небесным сакраментом, не отбавляй ему своей, да поможет, и учини годными вечного збавления, раз Христа, Пана нашего. Такий об'єм на 18 звичайну неділю. Дорогі щиро дякую за супровідну молитву, дякую саме за складання оферування на будову костюла. Дякуємо за прибирання, каплицю дякую, вказуємо допомогу. Хай добрий Бог узнагородить своїм благословенням і наповняє потребними ласками. Дякуємо всім, хто змог вчора бути. Присутністю молитви підтримати нашого уже діакона Олександра, в день його посвячення, щоб відбулася пригожа урочистості в катедри. Дякую всім, хто молиться, так само і молився десь в інших місцях. Маємо діакона з нашої парафії і вже сподіваємося, що в ближайшим місяці цього так само будуть святарські посвячення. На третині в літургії Костьола 6-го вівторок, свято перемінення Пана, читаємо мша у 12:19. П'ятницю свята Святої Терези Бенедикта від Крижа, Панни мучениці Опікунки Європи, ще перед четвіру саміт святого Домініка Презвітера, і у суботу свято Святого Лавренція, діакона і мученика. З 26 до 30 жнивня запрошуємо дітей і молодь на канікули з Богом, які відбудуться тут при парафії. Більше інформації і записи удільників розпочнуться у наступну неділю. І до 20 жнивня ще можна поступити у Мінський теологічний коледж ім'я Святого Яна Хрестителя, зацікавлених інформацію на душу заб'яву, це можна звертатися до нас. Всім юбілятам іменинникам, надходячи родині, складаємо найліпші пожадання, здоров'я, супокою в ваших серцях, в сім'ях, та саме шматликих Божих ласк, опеки Найсвятейшей Панны Марии. Хай добрий Бог благословить усіх, прийміть Боже благословення. Пан з вами. Нехай вас благословляє Бог усемогутній, Отець і Син і Дух Святий. Ідіть у супокої Христа. Святий Архангеле Михайле, Бережи нас у змаганні, будь нам обороною, супроть спокусов і пасток злого духа. Покорно просим, нехай його знищить Пан Бог, а ти, князю войска небесного, могутностью Божий, скинь у пекло шатана і інших злих духов, які нас благодушнують во світі. Аминь. Святейшее сердце Иисуса, Змилуйся над нами, бездоганное сердце Марии, будь нашим порятунком, Архангеле Михаиле, молися за нас. Номер 84.